Ельдар – власник магазину фейерверків. Займається цим бізнесом вже 15 років, тож знає про цю вогняну забаву все. Показує, як правильно використовувати піротехніку, аби ваше свято в новорічну ніч не стало запальним у лапках. Та наголошує, перш за все, треба уважно вивчити інструкцію перед запуском салюту. Обрати відкритий майданчик, де немає дерев та електродруців, і підпалити гніт салюту на відстані витягнутої руки. Ніколи не нахилятися над салютною установкою, ні до, ні після вибуху. От ми бачимо кору, поставили її на землю, обов'язково з землі убрали там капішки, мусор, щоб вона була уверена, зафіксована стояла. Я рекомендую два кирпича накрити. По бокам, да. Ну, подняли голову, посмотрели вверх. Нет у нас ні проводов, ні деревьев нету. Усі фейерверки везуть до нас з Китаю, тому коли купуєте салют, переконайтесь в наявності перекладу, сертифікатів якості на вироби та перевірте термін їх придатності. Уся піротехніка ділиться на дві категорії – побутова та професійна. Побутова, в свою чергу, на декілька класів – ту, яку можна тримати на відстані півметра та використовувати у приміщенні – бенгальські вогники та хлопавки. Та таку, що використовують лише на вулиці і на відстані не менше 30 метрів. А ось професійну піротехніку запускають лише майстри, наприклад, на масштабні свята. Завжди в сертифікованому магазині вам завжди пояснять, як використовувати, що робити, які ризики. В випадку, якщо, не дай Бог, не спрацював фейерверк, що потрібно з ним робити? Не треба нічого утилізувати, потрібно в течение около, з запасом около 10 хвилин не підходити до фейерверку, а потім ви купили в магазині, привезти його, повернути обратно. Минулого року у Кривому Розі в новорічну ніч через фейерверкову ракету загорівся балкон. Троє криворіжців неправильно використовували салюти, через що отримали опіки очей. Для ще одного містянина все закінчилось рваною раною руки. Тому рятувальники наголошують на обов'язковому дотриманні усіх правил безпеки. Люди отримують рвані рани, відірвані фаланги пальців фіксуються, також опіки очей, обличчя, тіла. Також були зафіксовані випадки, коли люди через такі отримані травми залишалися повністю без зору, тобто сліпими. Саме недотримання правил використання піротехнічними виробами стає причиною даних трагічних випадків. Купувати піротехніку потрібно лише в спеціалізованих магазинах, адже продукція там сертифікована. Нині ціни на такі святкові розваги стартують від 10 гривень. Стільки вартують звичайні петарди. А ось більш видовищні піротехнічні установки мають вищий цінник – від 150 гривень до максимальних майже 4 тисяч. Але у будь-якому разі ви маєте переконатися у цілісності пакування, строку придатності салюта та уважно ознайомитися з інструкцією. Усі ці прості правила можуть врятувати ваше життя. Карина Гуцяр, Олексій Васильченко, Перший міський.